м'яка на дотик, барвиста та надзвичайно тепла. Коротка характеристика ліжника – ковдри з овечої вовни. Їх століттями виготовляли в українських Карпатах. Під нею можна спати просто неба, у найлютіші морози і навіть накриватися від спеки. Вовна є природним терморегулятором. Жодного дискомфорту від неї не буде. Такі покривала мають здатність збирати у себе і віддавати в навколишнє середовище до 30% вологи, відповідно, не створюючи відчуття вогкості. Ліжники також мають хороші лікувальні властивості. Є добрими помічниками у боротьбі з остеохондрозом, радикулітом чи поліартритом. Здавна на ліжники наносили магічні солярні знаки, які часто особлюють обереги від злої сили. Вважають, що вони відганяють від дому усе недобре, сприяють здоровому сну. Виготовлення ліжника – тривалий процес. Спочатку треба постригти овець. Вовну добре вимити, вичесати і замочити у гарячій воді. Далі її розпушують спеціальним гребенем і змотують у клубки. Далі починається ткання. Після того, як ліжник уже готовий, його на кілька годин завантажують у валило. Це будиночок на річці, у який з висоти потрапляє вода і наче в пральній машинці обертає покривало. Від цього шерсть збивається докупи і стає міцною. Потім крізь неї не пропхати і сірника. Після такої процедури виріб ще раз розчісують і розкішне покривало готове.